Очікуючи результатів перемов із Москви, на Майдані готуються до нового віча. Втім, протестувальники і зранку виявили неабияку активність. Рушили одразу кількома колонами за різними адресами. І усе не з порожніми руками. Де побували та з якими подарунками, знає Олена Скобало. Цього горбуза принесли дипломатам на знак того, що Україна не хоче до шлюбу з Росією. А ці стрічки означають, що відповідь остаточна. Утім, з посольства по подарунок не вийшли. Дівчата не надто засмутились і заспівали. А я сестрою, все між простою, не та розмова, що із тобою. Співали сьогодні і на Бориспільській трасі. 200 активістів чергували біля аеропорту, щоб розвернути Віктора Януковича до Європи. Автомобілісти їх вітали. Однак президента активісти так і не побачили. Подейкують, до аеропорту він діставався гвинтокрилом. На самому ж Майдані цілий день споряджали колони. В активістів нова тактика. Тепер пікетують не лише установи, а й приватні офіси. Цю клітку, наприклад, понесли в дарунок Андрієві Клюєву. І показуємо, що люди, які винні, мають сидіти в тюрмі. Зараз ми робимо тиск на Клюєва. Завтра буде тиск на інші правоохоронні органи та просто структури. Інша колона прямує спочатку до МВС, а потім до будівлі, де, за даними активістів, розташовано офіс старшого сина президента. Вимагають повернення грошей. О 6-й вечора на Майдані скликають чергове народне віче. Хоч уряд і запевняє, що жодних питань щодо Митного союзу сьогодні в Москві не розглядають, та опозиція не вірить і лякає наслідками. Реакція Майдану буде спонтанною, і її ніхто не зможе зупинити. Що вирішить Майдан, те він не зробить. У Маріїнському паркові, навпаки, очікують з Москви хороших новин. Ми чекаємо, прежде всього, зниження ціни на газ. Ми чекаємо кредита, 150 мільярдів доларів, якщо російська сторона підтримує нас. Олена Скобала, Олена Шевчук, В'ячеслав Ілюшкін та Леонід Попович. Сабиття.